були на екскурсії на Шайвій горі і зробили пікнік, посмажили картоплі. На пательню до картоплі, говорить Руслан, кинули жменю грибів. Чоловік і ще двома друзями були впевнені, що зібрали сироїжки і зеленухи. На ранок наступного дня всім трьом стало зле. Моє самопочуття ще дозволяло мені сісти за кермо і швиденько доїхатися. А тут вже в лікарні почались більш складні процеси. А двох моїх товаришів забрали вже швидко. Нині Руслан – пацієнт нейрореанімаційного відділення 3-ї міської. Хоч його стан поліпшився, проте аналізи ще погані, говорить завідувач Ігор Барелик. Медики підозрюють, що чоловік отруївся блідою поганкою. Бліда поганка є одним із найбільш сильних гепето, тобто печінково гепетотоксичних отрут. Тобто, вплоть до того, що це може викликати, ну, скажімо, в кращому разі це може бути цироз печінки тої чи іншої ступені, а в гіршому це може виникнути печінкова недостатність, яка провокує ниркову недостатність і загибель організму. Збільшення пацієнтів із отруєнням дикорослими грибами, говорить завідувач відділення екстреної медичної допомоги Микита Савєлєв, щорічне сезонне явище. В цьому сезоні в зв'язку з сприятливими погодними умовами для проростання грибів, збільшились випадки таких пацієнтів. У відділенні екстреної медичної допомоги за останній місяць пролікувано 5 пацієнтів і переведено в інші профільні відділення лікарні. Руслан оговтується від пережитого, говорить, що збирав гриби з дитинства і ніколи не міг уявити, що таке дозвілля вкладе його у лікарняне ліжко. Я нікому не побажаю, хотів сам написати пост у своєму Фейсбуці, для того, щоб кожна людина так переймалася за своє життя. Тому що насправді дуже тяжко, коли ти знаєш, що ти в один день можеш втратити свою родину, майбутнє і можливість не тільки просто їхати за грибами, а й просто відпочивати і насолоджуватись життям. Тому що саме цінне, що є, це життя. Марія Гаврилян, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.